Доброго дня! Вас вітає Маркет Воріт. Сьогодні у нас на огляді відомий італійський преміальний бренд Каме. Поговоримо про один з кращих варіантів для воріт до 600 кг на ринку України, а саме Каме BXV 600 Veloce. Виробник у документації заявляє наступні показники. Максимальна вага створки до 600 кг, потужність 240 Вт, максимальна ширина створки до 18 метрів, зусилля 330 ньютонів, швидкість руху 20 метрів на хвилину або 0,33 метра на секунду. Клас захисту IP54 – це захист від пилу та крапель води. Середній цикл служби становить 150 тисяч циклів. Перейдемо до розпаковки. Обов'язково у комплекті є металева монтажна основа. До речі, вона може бути закладною для бетонування. Перитове кільце для пригнічення високочастотних електромагнітних перешкод. Кронштейни механічних кінцевих вимикачів, болти, заглушка, 2 ключі розблокування. Тут досі є друкована інструкція на декількох мовах. Сам привід. Пульт 433 МГц зі змінним кодом. Такі зараз базово в комплекті. Приймач для пультів 433 МГц. Для розблокування приводу потрібно вставити тригранний ключ у замок. Потім висунеться важіль розблокування. Його потрібно провернути на 360 градусів проти годинникової стрілки. Як бачимо, шестерня розблокована. У верхньому правому куті відображаються запчастини з каталожним маркуванням. Для того, щоб заблокувати, потрібно також зробити оберт на 360 градусів важелем за годинниковою стрілкою. Тільки після цього редуктор буде заблокований. До речі, даний привід має висоту 42,5 см. Він дещо вищий за решту. Привід має механічні кінцеві вимикачі. Подивіться тепер, як все виглядає всередині. Зверху розташована плата керування ZN7V. Вона накрита пластиковою кришкою для захисту від гризунів. Всі клемники підписані і різнокольорові, щоб люди не помилилися при монтажі і підключенні. Є кнопки керування. Антена вже підключена. Подивіться, який потужний мотор. За розмірами і потужністю співставний з моторами на 1000 кг від конкурентів. В корпусі є дуже багато місця для різних аксесуарів. Плата безперебійного живлення, акумулятори, Wi-Fi модулі, GSM модулі і таке інше. Також тут потужний надійний трансформатор. Клемник підключення живлення 230 вольт тут знаходиться на корпусі, а не на платі. У цьому форматі запобіжник зроблений зручніше. Тут ще є EMI-фільтр для придушення високочастотних перешкод та шумів в електромережі. Це означає, що з таким захистом ви можете в одну розетку включити даний привід і будь-який високоточний станок або дороге медичне обладнання, і воно буде працювати точно і без зайвих перешкод. З цього боку плати є такі клемники. Живлення 24 вольти, сигнальні пристрої, модуль RGP1, Proximity-щитувач, кодонабірна клавіатура, синхронна робота або CRP. З правого боку плати підключаються мотор, енкодер, кінцеві вимикачі, керування та безпека, антена. На самій платі є такі роз'єми: AF для приймача, карта пам'яті, R700, R800, для плати RSE, для модуля RIO. Як бачите, тут дуже солідний список функцій, технологій та сценаріїв використання. Тепер перейдемо до налаштувань. Привід із заводу має більшість стандартних налаштувань, які для побутового використання будуть оптимальними. Зараз обираємо напрямок відкриття, функція 54, тип приводу, функція А1. Цього буде досить, щоб почати калібрування руху, функція А3. Привід зараз повільно закриває ворота в режимі навчання. В цей час він запам'ятовує параметри, необхідні для чіткого руху. Тепер він відкриває ворота також у режимі навчання. Лапка натискає на механічний вимикач і бачимо на екрані гоночний прапор. Це означає, що навчання завершено успішно.
Переглянемо, які є налаштування і що може бути вам корисно. F1 – це стоп, це безпека, 99% так і залишається. F2, F3 – це логіка роботи фотоелементів. F7 – логіка роботи контактів 2.7, якщо підключені сторонні пристрої керування. F11 – енкодер увімкнений за замовченням, якщо вимкнути, деякі функції будуть недоступні. F12 – окремо вмикається уповільнений старт. F19 – автоматичне закриття від 1 до 180 секунд. F28 – швидкість руху у відсотках. F30 – швидкість руху під час уповільнення, також у відсотках. F34 – чутливість під час руху. F35 – чутливість під час уповільнення. F37 – дистанція уповільнення. Записуємо пульт дистанційного керування в пункті U1. Обираємо потрібний режим, натискаємо кнопку на пульті, на екрані з'являється порядковий номер пульта в пам'яті. Виходимо повністю з меню і тепер можемо користуватися автоматикою. А тепер найцікавіше. У нас у назві привода написано «Veloce», що в перекладі з італійської означає «швидкий». Чи дійсно він буде швидкий, дізнаємося прямо зараз. Дані ворота шириною 4 метри і закриваються за 11,5 секунд. Цей результат вражає. Відкриття і знову ті самі 11,5 секунд. Нагадаю, що швидкість зараз стояла на 85%. Але для побутового використання така швидкість більшості людей не потрібна. Тому знижуємо на 70%. Отримуємо дуже плавне уповільнення в кінці та 13,3 секунди. Цього для стабільної та надійної роботи більш ніж достатньо. Тепер ми розуміємо, що він може, і напис Veloce точно відповідає результату. Нагадуємо за важливі аксесуари, які дають максимально комфортно користуватись автоматикою у дворі. Це плата підзарядки RLB, завдяки якій привід може працювати від акумулятора, кодонабірна клавіатура, щоб не носити з собою пульт, Proximity щитувач, ключ-кнопка, додаток KM Connect. А на цьому у нас все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!